В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії Тетяна Мендель та Наталія Булеця. Вітаємо. З трьома військовими, які загинули на Рівненському полігоні, прощаються сьогодні на Закарпатті. Прощальна церемонія з двома загиблими ужгородцями військовими розпочалась о 10-й годині біля будинку військових. Загальне прощання розпочалось о 12-й годині біля Закарпатського обласного муздрамтеатру. Звідти процесія вирушила до цвинтру Кальварія. На місці знаходиться наша кореспондентка Мирослава Жабай. У ці хвилини триває пакування бійців на пагорбі слави, попрощатися із загиблими, прищепні, друзі, знайомі та товариші по службі. Близько, загальна кількість людей – близько 100-150. З перечинським військовослужбовцем прощальна церемонія відбудеться завтра у селі Мокрем Перечинського району. О 8-й годині тіло загиблого привезуть додому, де відбудеться прощальна панахида. Нагадаю, 6 липня о 6-й ранку під час військових навчань на Рівненському полігоні стався вибух міномету «Молот». 9 військових поранені, з них 4 – закарпатці. Троє наших бійців 75-го, 78-го та 96-го років народження загинули на місці. Вони служили у 15-му окремому батальйоні, який входить до складу 128-ї гірсько-піхотної бригади. За словами речника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, родини загиблих отримають компенсацію з державного бюджету. ДТП сталося сьогодні вночі у селі Сторожниця Ужгородського району. Загинув 40-річний водій, мешканець села Біле Харківської області. Речниця головного управління Нацполіції у Закарпатській області Тетяна Щоголєва розповіла, що він не впорався з керуванням, авто зіткнулося з бетонною опорою, після чого кілька разів перекинулося. У селі Сторожниця о пів на першу ночі автомобіль «Рено» вдарився в огорожу, перекинувся. Внаслідок аварії загинув водій. Двоє пасажирів отримали незначні тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги їх відпустили. Один із пасажирів розповів про те, що вони поверталися з риболовлі, там вони вживали алкогольні напої. Це могло призвести до того, що концентрація десь водія була зменшена, і, ну, і саме через це трапилася аварія. Ну, звичайно, на даний момент ще всі обставини встановлюються. Закарпаття монетизують частину зекономлених житлових субсидій. Близько 23 мільйонів гривень перерахують на особовий рахунок мешканців області. Середній розмір монетизованої суми за електропостачання становить 133 гривні та 648 гривень за газ. Нині загальна кількість закарпатців, у яких на рахунках залишилася частина невикористаних субсидій, складає понад 35 тисяч осіб. Це на 5 тисяч менше у порівнянні з попереднім роком. Монетизація субсидій стосується тих людей, хто мав субсидію і зекономив якусь частинку. Більша частина зекономлених, основна частина зекономлених субсидій повертається до державного бюджету. А домогосподарство, яке зекономило, або сім'ї, яка зекономила, повертається грошовий еквівалент 100 кубів газу і 150 кВт електроенергії. Тобто, якщо людина мала, припустимо, субсидію, і вона зекономила там 300 кубів газу, не використала тої субсидії, так, то за 100 кубів вона получить, множимо 100 кубів на вартість газу, приблизно 700 гривень, а за 200 кубів 1400 гривень повернеться у бюджет держави. Для отримання коштів мешканцям краю треба до 1 вересня особисто написати заяву в органи соцзахисту населення за місцем проживання та подати довідку про банківські реквізити. Там також можна дізнатися про конкретні суми виплат. Змагання дунг-рейсингу відбулися в Ужгороді в неділю 8 липня. На Закарпатті дунговим називають мотовелосипед. Крім цього виду транспорту, на перегонах використовували і мопеди. Боздуський парк, 11 година дня. Учасники готуються до перегонів. Спочатку відбулися тренувальні заїзди. Після них розпочали боротьбу за першість. В кожному заїзді по два учасники. Цей мопед випуску 1966 року.
Вироблений на Львівському мотозаводі. Називається МВ-044. Ну, йому вже, як ви можете зрозуміти, більше 50 років. Слідуюча пара готується до заїзду. І хто слідуючий, який клас багато, далі вступає? Незважаючи на це, багато чого збереглося в оригіналі. Колеса, рама з обвісом, мотор оригінальний, глушитель. Ну і взагалі, скажімо так, це класичний, класичний мопед. Хлопці, вам оголошували списки, ви маєте знати, що зараз має стартувати. Веломотором. Розкажи нам, будь ласка, з чого зроблений твій Дунго? Із велосипеда. Добавили до нього мотор і бак. Результати. Взагалі я просто представляю команду як водій. Це товариша мопед. Він в прошлому році вже був учасником теж змагань. Дівчина на ньому їздила і перемогла. В цьому році рокіровочка невелика, тому учасником цього року я. На даний момент приблизно маємо 15 учасників. Наймолодший був це мій онук, який один рік і два місяці стартував на електромотоциклі. Найстарший 60 років має. Він живе в горах, йому 92, він і досі виготовляє сопілки та трембіти. Іван Больбан із села Річка Міжгірського району більше 60 років власними руками робить народні музичні інструменти. Спілкувалася з майстром Мирослава Жабай. Іван Больбан свою першу трембіту зробив у 1956 році. З того часу понад 60 років опановував секрети дзвінкості та гучності цього інструменту. Трембіта і смерекла. І таку ще вибираю, щоб молнія ударила, бо то там має добрий звук. Такий голос за неї. Ну, я любитель того супілок із дитинства. Та й трембіт із дитинства у колгоспі. Був в конторі, далі з контори звільнився і зайнявся чубанством. І чубанував повер 30 років. Грав все время, чим більше і надзові, тим трембіта добре грає. Уміння та навички дід Іван, як його називають рідні, передав синові Миколі. Як дід робив, думаю, давайте попробуйте. Є, довжина обов'язково. Якщо буде коротка, то звук буде не той. Якщо буде довше, то вона яка не зручна у користуванні, хто її буде носити там 4 метри. Ну, в основному там, що всі діди, прадіди так надумали, що 3-метровий найзручніший варіант і все. Пропитана олією. Так, по-серйозному, що може на дожди, як вівчаря за колибу давно. Вирізається середина, ну, обикновенний різець, середину виймаючи. Ну, а то все з ясеня у бручі. Дуже тяжко робиться. У свої 92 роки Іван Больбан виготовляє тільки сопілки. З його слів, на трембіту зараз потрібно багато сил. Я не робив вони сопілок у мене. Тож із бозника, сопілка з бозника. Ну, верчать свелом, та й то. Много роботи хоче. Сопілку 3 дні треба даш. Бо треба заготовити раз матеріал, потім свелом вивертіти, а потім саме головне тут сиденце зробити із ліщанки. І воронку не верті насвіліти. І тоді сопілка. А так от скоршиться вдасть. Не всі одинаково. Роль грає вся дірка. Як ще вдасть і зготовити. Десь велика вже грати не буде, маленька не буде, а й доти ще там дуба, щоб мала добрий звук.
Благодійний концерт на підтримку актора Тараса Гамаги відбудеться в Ужгороді. Артист Закарпатського облдраматтеатру перебуває у Києві та потребує лікування. Йому необхідно зробити кілька операцій із заміни аорти. Всі гроші за каву по-турецьки, продану під час концерту, спрямують на оплату лікування закарпатця. На імпровізованій сцені зіграють танцювальні уривки з вистав «Крок від любові» та «Про що плачуть верби». Захід «Тараси, ми з тобою» організують на площі перед Закарпатським облдраматтеатром 10 липня, початок о 16-й. Для початку я планував якби просто театральний концерт, суто від нас номери, там уривочки з вистав, танцювальні уривки, драматичні. А потім я бачу, що під час того, як я почав складати сценарій, підключається громада міста. Подзвонив і Садвері Олександр, заслужений артист України, який хоче заспівати, і Пастеляк Іван, який запропонував свої колективи, аби танцювали в нас на концерті, і Ольга Свида. Тобто люди підключаються і навіть запропонували нам приготування кави, турецької кави. Тобто люди, які кидають в скриню кошти, отримуватимуть каву. Такими були головні новини на цей час. Наступний випуск інформаційної програми «Вчасно». Дивіться о 17-й годині. На все добре.